Всім привіт! З вами знову Еко Катя. І сьогодні капелюшок на моїй голові не просто так. Я цілу годину проводила виснажливі експерименти. Знаєте чому? Виявляється, солома – це надзвичайний матеріал. Вона може захистити вас від не тільки від спеки, а ще й від холоду і навіть дощу. Тому зараз ми підемо до людини, яка знає про солому все. Прийшла до вас в будинок, щось я не бачу соломи. Де солома? Солома спрятана під гліною. В тандемі солома з гліною – це, виходить, саме теплий і саме екологічно чистий матеріал. Всі наші предки строїли каркасні дома, наповнені соломою і облицьовані гліною. То же саме, що в цьому домі, просто ці панелі виконані в заводських умовах, в ідеальних розмірах по проєкту. Такий дом можна змонтувати за 2 дні. Треба соломи на такий будинок. Скільки треба? На 1 кубічний метр 140 кілограм. Це не просто солома, вона збирається в тюки, тюкувателем. Ага. Тут йде двойний дерев'яний каркас. Угу. Внутрі ставляться ось ці тюки. Механічним пресом його здавлюють, фіксується опять дерев'яними досточками. І така виходить панель. Стандартна, 1,20 м на 2,70 м, допустим. І облицьовується з двох сторон глиною. Ага. Тобто сложиться панель і бутербродиком намазали. Ну, там, і ти відчуваєш себе, наче ти в 19-му столітті. Кроме того, що це екологічно чисто і дуже полезно для здоров'я, це дуже теплий дом. Він відноситься до розряду не просто енергоефективних, як можна віднести, якщо правильно построїти, к пасивним домам. На 80% менше отаплюється за зимний період, ніж на 80%. На 80%? На 80%. Задумайтесь, це економія в сімейному бюджеті, грошах на отоплення. Технологія виробництва будинків з глини вже давно популярна в Європі. В Україні, на жаль, тільки починає набувати популярності. Хоча пригадайте будинки ваших дідусів і бабусь у селі. Вони ж зроблені із соломи і глини. І в них було прохолодно влітку. Тож нове, добре забути старе. Сьогодні за допомогою сучасних технологій навчилися створювати будинки, які не тільки покращують умови життя, а ще й зменшують негативний вплив на екологію. Вже більше 10 років в Україні існують так звані екобудинки. І зараз ми познайомимося з одним з таких екобудинків. Цей тип будинку називають канадійським. Ходімо знайомитися! Канада має суворий достатньо клімат, в них і чітко виражені 4 пори року, тому будинки повинні виконувати функцію класного ізолятора як в жару, так і в холод. Розкажи, от тепер от ця сіп-панель, от я зараз її торкаюся. Да, вона дуже приємно пахне. Да, мені дуже подобається тут реально, як трошки в лісі, дуже прикольний запах. Так от, що таке сіп-панель? З чого, як це вона виготовляється? Сіп-панель складається з 3 елементів. Це 2 листи ОСБ плити, яку ви бачите тут зовні. Між листами ОСБ є утеплювач. В даному будинку ми використовували утеплювач товщиною 20 см для підвищеного класу енергоефективності. Енергоефективний будинок – це не лише сіп-панель, не лише сама стіна. Для досягнення максимальної енергоефективності потрібно враховувати масу факторів. Правильна архітектура будинку, правильне його розміщення, правильно спроєктовані інженерні мережі –
все в сукупності вам створить енергоефективний будинок. Скажи, будь ласка, чи дорого встановлювати, будувати будинки з таких панелей? Якщо порівнювати, наприклад, наш закінчений повністю будинок, в який ви вже заїжджаєте жити, з квартирою в Києві, то в Києві за ці кошти ви можете купити квадратний метр голої бетонної квартири. Тобто це десь в рамках 500-600 умовних одиниць. Отож, щойно спеціальний кореспондент «Екокаті» розповіла вам про різноманітні технології виробництва екологічних будинків. При правильному інвестуванні і бізнес-плану ви зможете значно зекономити на електроспоживанні протягом наступних десятиліть. Отож, з вами була «Екокатя». Бережіть довкілля. Студія.